До міста прибули представники Чернігівського пласту Національної скаутської організації України, які привезли до храму на честь ікони Божої Матері Неустанна Поміч Віфлеємський вогонь миру. Ми представляємо Національну скаутську організацію «Пласт» Чернігівський осередок. Приїхали на запрошення отця Юрія до Славутича, щоб передати Віфлеємський вогонь миру. Хочемо подякувати отцю Юрію, що він нас запросив. Це дуже почесна місія – передати Віфлеємський вогонь миру. І хотіли б, щоб започаткувався пластовий рух теж у Славутичі і розповсюджувався по всій Україні. Напередодні два скаути всього світу передають цей благодатний вогонь, який несе злагоду, любов і добро. Передають його з Віфлеємом і починаються з традицією австрійські скаути. Через карцерів передають його до нас в Україну, а вже просто поширюють його тут. Цього року, так як карантинні обмеження, це подорожі обмежені дорогою, то нам дуже цього посприяла Укрзалізниця, яка перейняла цю долю передачі Віфлеємського вогню на себе, тобто вони його поширили саме в Україну, а ми вже приймали його як довідник, там теж вклали свою лепту, за що ми їм надзвичайно вдячні, бо ну, дійсно зараз дуже важко організувати цю передачу, тому що надзвичайно це велика кількість людей приймає участь в цьому, а зараз, на жаль, змушення обмежувати це. І несемо теж цю почесну місію, передаючи і по Чернігівській області, і сюди в Славутич, як ми найближче, та, і передаємо і нашим воїнам на схід, яким, звичайно, просто ну, без нього ніяк, тому що цей вогонь, він несе ото тепло, оту любов Бога і любов народу до них, і сподіваюся і нам, і прихожанам цієї церкви, він передасть ту іскру, ту частинку добра, яку так важливо мати в себе в домі, особливо напередодні Різдва. Створити тут в нашому маленькому місті Славутич. Я думаю, що ми з вами десь будемо так контактувати, і ті особи, які хочуть, щоб ви ту ініціативу зародження цього пласту на Чернігівщині передали разом з цим благодатним вогнем також і до нас до Славутича. Добре? Дякую. Тепер всі славутичани матимуть змогу запалити лампадки від Віфлеємського вогню і принести їх у свій дім. Починаючи вже з сьогоднішнього дня, цей благодатний вогонь буде знаходитись у нашому храмі, і славутичани, мешканці міста щодня можуть приходити, запалювати свої лампадки і нести додому цей вогонь миру та любові, щоб ним збагачувати своїх рідних та своїх близьких. Запрошуємо всіх славутичан приходити до храму і запалювати свічки від Віфлеємського вогню.